глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Російські правоохоронці завершили розслідування проти Антона Корольова, який воював на боці України у складі батальйону «Азов». Його підозрюють у тому, що він нібито зв'язався з українськими націоналістами. У слідчому комітеті Росії інкримінують Антону Корольову пропаганду ідей націонал-соціалізму та вступ до націоналістичного батальйону в Україні. Загалом російські правоохоронці назвали екстремістом та найманцем. Однак Корольов зараз не в Росії, через що судити його можуть лише заочно. Слідчі повідомляли, що надсилали в Україну запит на екстрадицію свого громадянина. Та очікувано людину, яка давала опір окупантам, Кремль не отримав. Проте у Росії продовжують справу Корольова. Отож, що відомо про Антона Корольова? Після початку війни на Донбасі громадянин Росії Антон Корольов приїхав в Україну та вступив у лави батальйону «Азов». На військових полігонах Корольов пройшов навчання, після чого поїхав на Донбас. Там він воював проти окупантів. Антон Корольов з 2015 по 2019 роки воював на Донбасі на українському боці. Варто зазначити, що це не перший росіянин, який воює на боці України. Пропагандистів, а особливо Олічку Скабєєву, неабияк бісило те, що на сторону України перейшов герой їхніх військових фільмів – Анатолій Пашинін. Пашинін стверджує, що став добровольцем після того, як більше не зміг допомагати грошима українській армії, і вирішив прийти покопати, постріляти. За його словами, перебуваючи з цими славними хлопцями, він не виконує обов'язок, а ловить кайф. Пашинін народився у Світловодську Кіровоградської області, дитинство провів у Запоріжжі, де закінчив школу і Державну інженерну академію, факультети кольорових металів та економіки підприємств. Після цього поїхав до Москви і вступив до Вищого театрального училища імені Михайла Щепкіна. Зніматися в кіно почав у 2001 році. Українському глядачеві відомий за головними ролями у телефільмах «Украдене щастя» і «Грозові ворота». Актор приїхав із Росії до України після початку Революції Гідності. В інтерв'ю виданню «Гордон» у 2016 році він розповів, що живе в батьків у Запоріжжі і не поспішає просити український паспорт. «Я хотів би повернути не стільки паспорт, скільки батьківщину, дістати притулок для себе. Зараз моїм виживанням тут зайняті мої батьки і друзі Арсен Мірзоян, Гліб Іванов. І ще можу назвати кількох людей. Розумію, що оформити мені документи просто, але я не хочу. Соромно перед іноземцями з Азову, які протягом майже стількох років воюють за Україну, а досі не отримали ні громадянства, ні посвідки на проживання», – сказав він. Проблема Росії в тому, переконаний Пашинін, що нею керує антинаціональна влада. В Україні також почастішали розмови про федералізацію, тільки щоб не було війни. «Для вас готують таку ж долю, як і в росіян – безнаціоналія. Я дивуюсь, як українці легко віддають свої перемоги, не лише Майдан, а й перемоги в АТО», – наголосив російський актор. Він також додав, що боїться бути обізваним російським фашистом, але він переконаний, українське майбутнє для українських дітей повинні будувати українці. «Дивує, – каже Пашинін, – склад українського уряду. Українські жінки змогли народити тисячі героїв, але не народили жодного міністра. Я вважаю, що будувати українське суспільство треба своїми силами», – сказав актор. Він наголосив, що зараз Україною керують не українці і не патріоти. Це можна визначити навіть з прізвища. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.